Рятувальники з усієї України з'їхалися до Києва. Не все заради того, аби взяти участь у змаганнях. Бачила їх Галина Якушко. Більше сотні рятувальників у центрі Києва. Вони приїхали сюди з усієї України та навіть за кордону – Польщі, Литви, Білорусі. На щастя, не гасити пожежу, а відточувати знання та вміння. Тут проводять змагання вогнеборців. Тут не спортсмени, тут дійсні рятувальники, які працюють. І всі усі вправи, які показуються під час проходження всієї естафети, це всі вправи характерні для роботи наших рятувальників. Вони всі ці вправи, ну це не вправи, а ці види вправ, які тут показані, вони і цим користуються під час рятування людей і ліквідації надзвичайних ситуацій. Дістатися на четвертий поверх, влучити струменем води у ціль та перенести 80-кілограмового манекена – це ще не всі завдання, з якими мають на швидкість впоратися вогнеборці. Давай! Да! Поряд на службу вступають чотирилапі помічники. Ці цуценята стануть вірними співробітниками Державної пожежної служби. З їхньої допомоги рятувальники шукатимуть людей під завалами та навіть знешкоджуватимуть вибухівку. Їх супроводжується досвідчений локатор «Ретрівер Тюня», яка спеціалізується на пошуку у природному середовищі. На плат чотирилапих виводять їхні колеги, вже професійні рятівники собаки. У пащі тримають спеціальні жилети. За командою кінологів передають їх для вручення. Новопризначенців урочисто вбирають в спецодяг. Сьогодні ці малюки отримали свій перший форменний одяг. І він символізує не лише приналежність до Державної служби України за звичайні ситуації, а й довіру та надію на безпечне майбутнє для кожного українця. Це лише посвята. Цуценята мають наполегливо вчитися, щоб у віці півтора року успішно скласти іспит. Поряд близько сотні новеньких спецавтомобілів передає рятувальникам Міністерство інфраструктури України. Вони обладнані, за останнім словом, техніки. Всередині гідравлічні інструменти для витягування потерпілого з розтрощеного авто, засоби реанімації, балони з киснем. 31 автомобіль такого класу. 30 автомобілів з середнього, або це легкий клас, середнього класу на базі Volkswagen і 20 автомобілів на базі от Renault Duster такого типу. Це лише в цьому році. Запрацювала державна програма безпеки на дорогах. Ця державна програма фінансується 5% державного дорожнього фонду. В цій державній програмі закладені всі елементи, сегменти, заходи по забезпеченню безпеки дорожнього руху. В тому числі є сегмент, який стосується виключно Державної служби надзвичайних ситуацій. Для наших рятівників було передбачено закупівля. Фахівці кажуть, такі автомобілі більш маневрені, ніж великі рятувальні машини, тож до місця аварії зможуть дістатися швидше, а це допоможе врятувати більше життів. Галина Якушко, Юрій Романюк, подробиці телеканал Інтер.